Нічого не перекручу. Почекай. Це головне не перекручу, який мене сьогодні в аналізі написав. Тихо, хоча я вже більше по мільйона пишу. Давайте без питання, давайте питання. Є факт. Ми бус купили за допомогою людей, в тому числі, із власних коштів, передали хлопцям на ту зараз. І це факт, це все передача була офіційна. Питання в іншому. Питання в тому, що була сказана фраза, що Майдан обрав собі губернатора. Не було такого. Та не було такого. Є офіційна позиція. Майдан запропонував Раді Майдану розглянути можливість представлення президенту України на розгляд кандидатури одного з кандидатів. У мене є відео, коли голосували. Так от, є офіційна позиція. Чому засоби масової інформації перекручують? Вибачте, ми стояли в тому числі за люстрацію. Не 1,6 мільйон, як він. А 150 людей пропонувати кандидатуру. Майдан зробили. З 18 по 20 число Майдан зробили 10 тисяч чоловік. І не треба розказувати мені про 100 чоловік чи про 2000. Тоді, коли нас гнали, коли в інститутській ми 18 числа спускалися, і про нас передали. Послухайте мене, я був комендантом Київради 3 місяці, після 21 року. Ти знаєш Руслана Андрійка. Андрійко, це мій людина, з яким ми побратимі, Петю Кузіка. Це всі люди, яких ми знаємо. Я пропоную на сьогоднішній час не розмовляти довго, а зробити робочу групу, Петрович, в складі людей, які на сьогоднішній час повинні сісти отак от і зробити прес-конференцію. Якщо є у вас на сьогоднішній час аргументація в тому, що средства масової інформації, тітушки, все це інше, ми з нашим комбатом пропонуємо зробити робочу групу і всі ці факти оприлюднити і сказати це публічно, що немає ніякої тут. А зараз вже кажуть, свобода починає тут переворот. У нас громадські якісь комітети. Це глупості, розумієте? У нас в Києві такі от слухи ходять. Вже на сьогоднішній час. Ми їдемо з передової і на сьогоднішній час, Петрович. І, хлопці, я так розумію, що треба робити робочу групу. Не треба нам сидіти тут 10 людей, вибираємо з кожної групи і починаємо працювати. Все. І покажемо суспільству, як ми працюємо. У нас є депутат Верховної Ради, у нас є комбат бойовий, у нас є майданівці, є люди, які на сьогоднішній час у цих тітушок, всіх, блін, до єдиного ми знайдемо. І задамо питання. Якщо ви хочете робити щось, завтра треба доїдемо воювати. Я в раді завтра доповім ситуацію, яка склалася. Я тільки прошу. І виділенемо президенту кандидатури на губернатора. Доповість, як вона є. А не так, як донесли засоби масової інформації. Ми з єдиного тільки деякі канали показали, я низько вклоняюсь. Реальну ситуацію. Смотрите, сьогодні є емоції. Сьогодні є емоції. Ви розумієте, я не емоції. Я читаю, що не вважаю. Не протищайте мого, без емоцій, я просто хочу два слова. Шановне товариство, ми зараз обговорюємо все. Ми з вами обговорюємо ситуацію. Але ж ми не обговорюємо, чому така ситуація склалася. Що її зробив? Чому, що послужило тому, що люди зібралися в суботу? Причину надо. Причину, абсолютно вірно. А то ми зараз обговорюємо, що вже трапилося. Ми товариство, нам потрібно обговорити, чому це саме сталося. Скільки це? Це не за один день це відбулося. Це вже бурлило, давненько бурлило. Ніхто десь приказує. І преса також освітлювала. Що це не золотий день, хай дадуть, що є кількість вагомі причини для того, що саме відбувся цей процес біля обласної адміністрації. Давайте ми визначимо цю саме складову, якою послугувала тому, що саме відбулося, і дало мотив зібрання людей. Півхвилини, я дайте відповідь. Чекайте, почекайте. Що ви нас обізвали? Я прошу, пропоную всім. Давайте спочатку припинимо те, щоб над нами сміялися, над Вінницею. Зупинимося. Сміються. Дайте команду.